«Веселі соняшники» – виставка робіт вихованців Миколаївської дитячої художньої школи. Експозицію презентували в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Як зазначає директорка школи Євгенія Кручиніна, роботи виконані наймолодшими учнями – від 7 до 9 років. Вони тільки 4 місяці працюють в школі, але вони зробили вже справжні шедеври. Шедеври дитячі, шедеври радості, шедеври сонячного світла, шедеври пластилинового живопису. І цей клас у нас унікальний. Вони всі зірочки, вони всі наші чудові соняшники українські, вони всі прагнуть перемоги. І у цьому прагненні вони створюють такі гарні, чудові речі. Бібліотекарі наголошують, проведення виставки «Веселі соняшники» стало новим, цікавим досвідом. Сьогоднішній вернісаж, або, скажімо так, сьогоднішня виставка «Веселі соняшники» була дуже яскравою, насиченою і додала в наше життя шматочок літа, так, наші такі зимові будні. В Марко було весело, яскраво і тепло. Завдяки і діткам з художньої школи, які дуже активні були в заходу. В бібліотеці Кропивницького подякували за співпрацю дитячій художній школі та наголосили – заклад відкритий для проведення заходів будь-якого роду. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».